Комендантского часа не будет. Об этом сообщил начальник областной полиции Олег Бех. Ужесточить меры карантинного режима рекомендовал губернатор Одесской области Максим Куцый. Инициативу озвучили на профильной комиссии. Предложили на период с обеда субботы до 6 утра первого рабочего дня не появляться в общественных местах. Но в полиции столь смелую идею не поддержали. Комендантской годины у нас не будет. Ми рекомендуємо людям утримуватись на вихідні дні вдома з часу, як я вже повідомив, суботи до 6 ранку понеділка. І ми будемо намагатись працювати максимально і роз'яснювати, тому що є інформація, яка і Міністерством охорони здоров'я опублікована, про те, що у нас розпочинається пік саме захворювання на коронавірусну інфекцію. По інформації ряда СМІ в мерії також не підтримали ідею губернатора введення комендантського часу.